Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас такий, мабуть, дуже-дуже простий і недорогий рецепт приготування. Будемо готувати свині ніжки. Ці ніжки готуються дуже і дуже просто. Зазвичай варимо там холодець, навар варимо, або і навіть просто віддаємо для собак. Але з цього всього можна приготувати дуже смачну, цікаву страву. Моїй родині, особливо чоловіку, дуже подобається. Подаю з капусточкою. Готується просто легко, а виходить дуже смачно і ситно. Ну і так, дивіться. Свині ніжки я гарно вимила, вичистила, пошкребла декілька разів і заливаю водою. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і проварюю десь хвилин 10, прокипіло. Далі я це все першу воду взагалі зливаю, виливаю. Я так прямо в мийку і ще під проточною водою очищу. Якщо ще десь є забруднення, гарно очищаємо. У мене це домашня свининка, тому я вичистила, але буває, коли ви купуєте на ринку, то бажано ці ніжки ще обсмолити, тому що там багато волосків залишається. У мене домашні, все зроблено гарно. Все, промила ще раз, заливаю водою, доводжу на невеличкому вогні до кипіння і варю 1 годину на невеличкому вогні. Через годину я додаю цибулину, морквину, перець горошком, можна взяти суміш перців, додати лавровий лист, але лавровий лист я додаю за 15 хвилин до того, як вимикаю ніжки. Сіль. Я взяла 1 столову ложку, мало, беріть 2 столових ложки на 4 таких ніжки. І під кришкою на невеличкому вогні я томлю все 3 години. Я хочу, щоб, бачите, м'ясо, оце всі хрусточки відходили від кісточок. Тоді воно дуже-дуже ніжне і смачне. Виймаємо з бульйону. І я хочу ще запекти. Для того, щоб запекти, потрібно зробити такий маринад чи соус. Я беру мед, чесничок, аджику. Я купую готову вже таку аджику, спеціально додаю до м'ясних маринадів і соєвий соус. Це все гарно перемішую і соус для свиних ніжок, для нашої закуски готовий. Цей соус в першу чергу придає аромат, робить красиву таку скоринку, ну і це дуже смачно. От мені подобається таке поєднання, відварена свинина і такий солодко-гострий соус. Змащую гарно це все і відправляю в духовку розігріту до 200 градусів на хвилин 20-25. Дуже довго я не запікаю, щоб шкірка не підсохла, а просто підзолотилась, була така ароматна скоринка. До речі, ці ніжки я подаю з капустою. Щоб не тушкувати окремо, ви знаєте, в мене є прекрасний рецепт заготовки тушкованої капусти. Відкриваю, нагріваю прямо в баночці, в мікрохвильовці буквально декілька хвилин. За цей час у мене вже ніжки запеклися і можна подавати. Дуже люблю ці ніжки саме з капустою, от не знаю чому. А ви вже пробуйте, тушкуйте з квашеною капустою, це смакує класно. Хлопці люблять таку закуску до пива. Хлопці люблять, звичайно, і до пива. Я зараз ми скуштуємо гарячу. 1 ніжка в мене залишилась, просто розкажу, що я зробила. Я відразу, поки гаряче, очистила від кісточок. Коли це все захололо, нарізала тоненькими смужечками і вийшла дуже смачна, прикольна, холодна закуска до пива. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні ідея, як з простих свиних ніжок приготувати щось незвичне, цікаве, але в той же час дуже просте і легке в приготуванні. Я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.